Людина. Суспільство. Традиції. Духовність. Здоров'я. У програмі «Радіо День». Я Шеметуха, вітаю слухачів та глядачів ЮА «Карпати» на студійному годиннику 12.16 і сьогодні четвер, 12 вересня. В ефірі передача «Радіо День» і ми працюємо на трьох платформах радіо, телебачення, а також стрімимо на офіційній сторінці у мережі Facebook. 15 вересня відкриттям навчальної програми «ЗІТІ освіти» в Івано-Франківську стартує освітній проект «Наново» – навчання після 45. Він націлений на подолання трудової дискримінації за віком, ейджизму та залучення значної групи людей власне, до життя, так? Пишуть організатори. Тож, яким чином проект «Наново» сприятиме подоланню дискримінації за віком та як стати учасником навчальної програми? І будемо сьогодні говорити у передачі «Радіо День». Із гостями студії – це координатор майстерні столярного ремесла в проєкті «Наново» Олександр Московчук, а також кураторка галереї «Асортиментна кімната», координаторка напрямку мистецької освіти в проєкті «Наново» Анна Потьомкіна. Добрий день! Добрий день. Привіт. Власне, розказуйте про проект, як виникла його ідея, можливо, хтось зіткнувся десь з іджизмом, можливо, батьки намагалися влаштуватися на роботу, як це все виникло? Власне, інша освіта, організація, в якій ми працюємо, і там асортиментна кімната, це також проєкт іншої освіти, як галерея. Інша освіта займається навчальними програмами, навчальними продуктами, івентами, і ми помітили, що дуже часто до нас не доходять люди, яким більше, ніж 45 років, і тим більше, ніж 65 років. І досліджуючи цю тему, ми зрозуміли, що, в принципі, більшість навчальних продуктів, які пропонуються в Україні, і не лише навчальних продуктів, а й взагалі культурних продуктів, вони націлені на аудиторію молодшу, на розвиток молоді, і зовсім оминають ось цю аудиторію старшу. І таким чином вони лишаються ізольовані від інформації нової, яка приходить, яка циркулює в світі. І, власне, це відбувається також на тому, на рівні працевлаштування, наприклад, або взагалі... зупинимось на працевлаштуванні. Тобто до вас просто не реєструвалися люди старшого віку на програми? Програми, які ми робимо, так, власне, є в них певна там низова, там нижня межа, так, 18+, бо там нюанси є. А верхньої межі, якби, немає, ми не афішуємо, що за там, якщо тобі 32, ти не можеш приходити. Але більшість учасників і учасниць, це якраз там до 30 років максимум. От, і інколи чується, молоді, це для них, хай вони там собі щось роблять, а ми десь там будемо. І тут, якби, чому саме акцент на цьому, щоб показати людям в першу чергу, що це ось, якщо вам 45 і більше, то це ось програма виключно для вас, так, от приходьте. Але ми також залишаємо за собою місце і для молодших учасників і учасниць, якби не відсікаючи прямо ж так кардинально це може. А чому саме от межа 45, чому не 40, чому не 50, тобто ви, це якісь дослідження, чи це просто на вашу думку, що саме от з цього часу люди стають старші? Гарна цифра. Це, в принципі, і дослідження, які показують, що там після 40, наприклад, людям набагато важче знайти роботу, а 45 – це вже якась така умовна, дуже умовна межа, там, але ми взяли це як за межу. От. 65+, це вважається вже ось цей там золотий вік, типу, після 65, та, а 45+, це такі, допенсійний вік. Чи справді після 45 складніше влаштуватися на роботу? Ми намагалися дізнатися це і, зокрема, говорили із Віктором Ліщинським, це франківчанин 59 років, і питали його, чи він стикався із такою проблемою. Особисто мені в останній час не приходилось, а знайомих чув і не
одноразово. Як думаєте, з чим це пов'язано? То, що вік має значення, це однозначно для працевлаштування. Скажімо так, молодші більш енергійні і шустріші їх швидше беруть, плюс зараз ці комп'ютери потрібно знати і так далі. Але мені здається, що чуть-чуть неправильно. Старше, мені здається, що їх недооцінюють, тому що людина вже, яка з віком, вона має досвід як негативний, так і позитивний. І це допомагає прийняті і на роботі, на виробництві, прийняті якісь рішень більш таких виважених і правильних. Але з другої сторони, звичайно, що в цьому є і причина така об'єктивна, що старше покоління більш тормозить прийняті якогось рішення, чим молодше. Основний мінус то, що старше привикло дивитися ручка, аркуш, зошит, а в сучасних розкладах, де все комп'ютеризовано, потрібно більш стисло зжато інформацію. Потрібно знати комп'ютерні програми, саме елементарні. S1 якась десь на складі, щоб швидко товар по коду знайти. Ну, такі от. А ви відчуваєте якісь труднощі? От, наскільки ви добре знаєте комп'ютер? Чи стикалися ви з тим, що ви знаєте? Відчуваю і кожен день, або через день. Ну, от я ж говорю, нас привчали, що ми зорвам пам'ять працює, ну і слухова відповідна, але зорва більше, ти пишеш, запам'ятовуєш, по зошиту, зошит, олівець. Добрий комп'ютер, але от ще я напишу зошит, олівець. І воно переосмислити отак, привчитися, все одно, як ходити чи їздити на чомусь. Ну, в цьому плані тяжко. Але якщо людина задається цілі, то по чуть-чуть можна шкрябатись і вивчати той самий комп'ютер. Вже коли вивчиш, здається, о, а що там, то все просто. Іменно є такий от стереотип, чи як там, що старші взагалі вони не сприймаються. Це неправда, сприймають, просто інформація вже сприймається більш так. Чуть-чуть приторможено, не так, як Володимир, що дуже шустро. А чи хотіли б ви піти, наприклад, навчатися комп'ютеру, якщо у вас була така можливість? Ну, я думаю, що добре, звичайно, коли є безкоштовні варіанти, що там хтось із родичів, рідних. Але, в принципі, якщо так дивитись, то так. Якщо так стикнутися, що немає роботи і потрібно, то я думаю, шукати роботу потрібно, думаю, курси якісь пройти. Це для роботодавця суттєво. Щойно ми прослухали коментар Віктора Ріщинського, франківчанина. Я нагадаю, що на студійному годинку 12:23 в ефірі Радіо День. І ми говоримо про те, яким чином проект «Наново» сприятиме подоланню дискримінації за віком та як стати учасником навчальної програми. І до нас можна зателефонувати. Телефон студії 75-13-35, код міста 0342. А також можете писати нам під стрімом на сторінці у Фейсбуці. І нагадаємо, що ми працюємо наживо. Власне, чули з коментаря, так, що є потреба у зокрема, цієї людини. Власне, ваша навчальна програма, вона націлена на те, щоб дати якісь навички саме для влаштування на роботу, які би допомогли, чи більш як розвиткові? Ну, мені здається, кожна, у нас взагалі 4 лінійки. Це мистецька лінія, лінія, яка перша починається, це комп'ютерна освіта, IT і критичне мислення, мислення і майстерня, як правильно це назвати? Ремесла. Та. І не можна сказати, що всі вони мають якийсь один фокус. Якщо комп'ютерна освіта, вона дійсно більше допомагає в працевлаштуванні, тому що, як ми тільки що почули з коментаря, все стає більше і більше комп'ютеризовано. І, ну, якщо це, якби, дійсно має такий фокус по працевлаштуванню, то мистецька освіта, культурна освіта, яку буду я координувати, я би не сказала, що вона напряму буде впливати на працевлаштування, це більше якась культурна інтеграція, взагалі, в спільноту, яка цікавиться сучасним мистецтвом, наприклад, не обов'язково сучасним мистецтвом, але після роботи з галереєю, з навчальними проектами, які ми робимо для того, щоб люди більше почали розуміти сучасне мистецтво, ми стикнулися з тим, що до нас, знову ж таки, не доходять люди за 45. І, можливо, через те, що ми вибирали платформи для зовнішньої комунікації, зовсім не такі, де ці люди можуть бути, наприклад, онлайн-платформи. І, власне, це більше про культурну інтеграцію. З критичним мисленням, наприклад, лінійка, яку буде координувати Наталія Петрейко, там теж більше про навички критичного мислення, тому що ми живемо зараз в час суцільного інформаційного потоку, дуже багато нової інформації, яка з'являється, і вміння вирізнити з цього просто масиву інформації,
наприклад, правду, так, або навчитися користуватися цією інформацією для свого там розвитку, або розуміння ситуації взагалі там політичної або життєвої в цілому, це дуже важливо. І це просто як частина такого повсякденного життя, бути свідомим громадянином своєї держави в інформаційному полі, наприклад. А безпосередньо мій напрямок з майстернею, з ремеслом, це більше про те, що робити руками і робити спільно, коли якісь процеси навчальні проходять безпосередньо в практиці, ось такого плану. Більше на будування якогось ком'юніті спільноти, так. Тому що там більше навіть не на продукт якийсь націлено, а на спілкування між людьми. Так. Ось. Власне, реєстрація на комп'ютерну освіту вже розпочалася, триває кілька днів, і я читала на вашій сторінці, що ви самі не очікували, що буде такий ажіотаж, так? Ну, от, власне, так, ми говоримо, що використати платформи поширення інформації, на яких ми знайдемо свою цільову аудиторію. Окей, ми запустились в Фейсбуці, класно. Зробили прес-конференцію, були на декількох ефірах, і зараз, власне, дуже багато бажаючих на першу цю лінію, і ми будемо робити навіть конкурс, тому що всіх не зможемо взяти. Відгук якийсь дуже добре пішов, і я думаю, тут спрацювало ще те, що Фейсбук, наприклад, читають там діти чи онуки наших чоловіків і жінок, і вони кажуть: о, тато, дивися, яка класна програма, підеш, я тебе зареєструю. І це спрацювало. Так, і реєстрація зараз відкрита до п'ятниці. От зараз, але вже є там, здається, вчора було. Да. На сьогоднішній день 53 заявки. А ліміт який? Ліміт, я точно не пам'ятаю, здається, ну до 20 точно, по-моєму. Так, там є така стаціонарна група, яка буде проходити декілька етапів, які пов'язані з там 20-25 людей, і будуть ще декілька відкритих таких заходів, куди можна буде просто один раз прийти, там подивитися, поспілкуватися, то це він буде вже залежати від кількості учасників, від місця проведення, тому що це ж теж залежить від просто приміщення. Ну, напевно, ще грає, ну, той момент, що, як ви самі говорили, це найбільш практичний момент, ну, найбільш практичний напрямок, і він корисний у роботі. Власне, ми поцікавилися, скільки ж безробітних людей старше 45 років зареєстровано, зокрема, в міському Івано-Франківському центрі зайнятості. Угу. І про ситуацію на ринку праці нам розповідає заступниця директора центру Вікторія Максимів. Протягом січня-серпня на обліку перебувало 878 осіб віком 45+, з яких 254 особи працевлаштовано. Це є 29%. Станом на сьогодні перебуває на обліку як безробітні в центрі зайнятості 1455 осіб. З них 401 особа, а це 27,5% особи віком старше 45 років. З числа осіб віком 45+, 250 осіб з вищою освітою, 112 осіб з професійно-технічною освітою, 39 осіб з середньою освітою. З числа даних громадян 23 особи на даний час проходять професійне навчання за направленням центром зайнятості. Якщо говорити про осіб віком 45+, то для них є така послуга центру зайнятості, як отримання ваучера на професійне навчання. Що для цього потрібно? По-перше, вік повинен бути старше 45 років. Страховий стаж повинен бути не менше як 15 років. Професійно-технічна або вища освіта особи, та особа ще не повинна досягнути пенсійного віку. Послугою можуть скористатись особи, які не перебувають в нас на обліку як безробітні, тобто це можуть бути і зайняті особи. З якими складнощами при працевлаштуванні стикаються люди старшого віку? Ну, найперше, це, мабуть, погіршення стану здоров'я. Тому що теперішній ринок праці диктує свої умови. І роботодавцям, в першу чергу, основне, щоб шукач роботи хотів, мав бажання працювати і мав досвід роботи. Тому що роботодавцю забороняється висувати будь-які вимоги дискримінаційного характеру, такі як щодо статі, віку особи, зовнішнього вигляду. Роботодавці беруть на роботу всіх бажаючих працювати, які мають досвід роботи, незважаючи на вік особи. І складнощі ще такі виникають при працевлаштуванні, в першу чергу, погіршення стану здоров'я. По-друге, якщо особа мала якусь кваліфікацію, що ми не маємо зараз відповідно для неї підходящих вакансій.
Ми заслухали коментар заступниці директора Івано-Франківського міського центру зайнятості Вікторії Максимів. Я нагадаю, що ви слухаєте радіо ЮА Карпати на студійному годиннику 12:31 в ефірі передача «Радіо День». І 15 вересня відкриттям навчальної програми «За ІТ освіти» в Івано-Франківську стартує освітній проект «Наново. Навчання після 45-ти». Він націлений на подолання дискримінації за віком іджизмом. Тож, яким чином проект «Наново» сприятиме подоланню дискримінації за віком та як стати учасником навчальної програми, ми говоримо із гостями студії. Це координатор майстерні столярного ремесла в проєкті «Наново» Олександра Московчук, а також кураторка галереї «Асортиментна кімната» і також координаторка напрямку мистецької освіти Анна Потьомкіна. Отож, слухали, які пропозиції для людей старше 45 років має Івано-Франківський центр зайнятості. І, власне, а що потрібно, щоб стати учасниками ваших програм? Потрібно мати більше, ніж 45. Хоча ні, та, у нас зарезервовано 20% на людей, яким менше 45 років, для того, аби відбувався обмін між поколіннями. Але всі інші 80% – це люди, яким 45+, і які вмотивовані пробувати щось нове. Не обов'язково вони мають мати попередню освіту з даної сфери. Ну, там, для першої лінійки комп'ютерної освіти бажано, щоб людина хоча б розуміла якісь дуже базові навички. От, наприклад, для... вміння користування електронною поштою, я заходила, дивилася реєстраційну заявку. Так, Приват24, таке дуже елементарне. Ось, для мистецької освіти, наприклад, не потрібно нічого вміти, знати. Для критичне мислення з ремеслом, тут просто бажання і свідомий вибір, ну, йти куди йти, по тематиці вибирати для себе. Як зареєструватися? Зареєструватися в Фейсбуці, наприклад, або попросити дітей, онуків, родичів підписатися на наші сторінки. От є інформація у нас на пабліку, є група «Наново», її можна знайти там. Можна прийти до нас в офіс іншої освіти, поговорити з нами, знайти там, не знаю, про деталі розпитати і зареєструватися, скажімо так, офлайн. От вже були такі випадки, під час прес-конференції до нас приходили відвідувачі і реєструвались напряму. Неодноразово чула від вас фразу «обмін», наскільки важливий обмін між поколіннями. І, власне, ви залишаєте собі цей люфт, якщо так можна сказати, ви залишаєте 20% також учасників і молодшого віку, так? Тобто, могли б ви пояснити, ну, чому саме, от саме в програму інтегрувати, тобто, з цими людьми, щоб вони навчалися? Ну, це знову ж таки про... про те, що ми не хочемо, ну, ми боремося з ізоляцією, з якою стикаються там, особливо люди після 65, соціальною ізоляцією мається на увазі. І якраз, ну, якщо все рівно формувати групи там, ну, хоча можна формувати групи лише там з певної категорії, вікової категорії людей, де вони спілкуються лише один з одним. Але як варіант може бути формування груп змішаних, де люди просто будуть спілкуватись. Ну, тому що ось це спілкування між поколіннями і передача знань між поколіннями, воно теж, ну, дуже проблематичне в Україні, не тільки, мені здається. Кожне покоління нове, яке приходить, воно там стирає те, що було до нього в силу певних економічних або політичних змін, і мусить вчитись заново. А, ну, і ось ця відсутність комунікації, в першу чергу, вона це підсилює, вона цьому сприяє. Ось. І мені здається, потрібно, ну, якщо ми говоримо про побудову якоїсь спільноти, тому що все рівно ці люди, які до нас будуть приходити, це не просто люди, які працюють лише індивідуально. Наприклад, в мистецькій лінійці ми будемо пробувати робити якісь колаборативні проекти так само, де люди змушені будуть взаємодіяти один з одним. І це, мені здається, дуже хороший спосіб зводити людей, які, можливо, не спілкувались би. Наскільки важливе спілкування для людей, які десь ізольовані старшого віку, і взагалі наскільки важливо навчатися, дуже гарно ілюструє досвід університету третього віку, який було 4 роки тому створено в Івано-Франківську під егідою видання «Галицький кореспондент». Власне, наскільки важливо не припинятися, не припиняти навчатися, у старшому віці розповідає його координаторка, професорка Ольга Деркачова.
Я би не ставила такі якісь вікові там обмеження. Для людини важливо вчитися впродовж цілого життя. Чомусь у нас така побутує хибна думка, тобто що людина закінчує університет, так чи коледж, все досить. Навчання скінчилося в нашому сучасному світі, так не пройде. І якщо ти власне хочеш почуватися впевнено в цьому світі, ти повинен вчитися впродовж життя, здобувати якийсь новий досвід, нові навики. Ну і звісно, якщо говорити вже про людей пенсійного віку, то тут у нас йдеться не лише про навчання, а про спілкування. Тобто, наприклад, коли слухачі, студенти так старшого віку, золотого віку приходять, вони не лише здобувають нові знання, але вони спілкуються між собою. Це нові знайомства, це нові зв'язки. Ну і звісно, що відчуття потрібності, що ти потрібен цьому світові. І що ми потрібні одне одному. І це такий як варіант боротьби з самотністю і з забуттям себе. В університеті третього віку є кілька напрямків навчання. І, власне, на вашу думку, що найбільше, які навички, можливо, які знання найбільш потрібні старшим людям зараз? Ну, мені здається, що тут все залежить від людини і від її бажання. Хтось буде опановувати комп'ютерну грамотність, хтось буде опановувати іноземну мову, хтось піде на танці і вивчить нові танці. Тобто тут залежить від людини, але особисто мені здається, що все ж таки зараз такою пріоритетною є комп'ютерна грамотність. Чому? Тому що багато речей можна зробити, не виходячи в різні організації, установи, структури і так далі. Тобто це просто полегшує життя. І тому саме комп'ютерна грамотність, мобільна грамотність, здатність існувати в мобільному світі, тобто вони є для мене найважливіші зараз. Скажіть, будь ласка, а якого віку люди, як правило, є студентами університету третього віку? Це, як правило, 60+, 65+, люди, які вже є на пенсії. І будемо так говорити, що частина пенсіонерів, ну, у нас чомусь, але добре, що в Україні це вже змінюється, якесь таке хибне трактування людей так спеціальних. Тобто, якщо ти пішов на пенсію, все, ти маєш сидіти вдома, і нікому ти не потрібен, і тобі ніхто не потрібен. От, власне, така освіта, вона долає ці стереотипи, ми всі одне одному потрібні. І людина, щоб не сидіти на пенсії, вона йде, вона вчиться новому. І знаєте, було дуже цікаво, у нас раз на місяць ми проводимо заняття з рукоділля. І перший раз наші пані, ну вони ж досвідом всі рукодільниці, порядні галицькі гривні, вони так трошечки скептично, іронічно ставилися, ну, мовляв, що їх можуть навчити. А техніка квілінг, наприклад, для них незнайома. Рукоділля з елементами орігамі теж виявилося незнайомо. Тобто навіть здається, що в тому, що ти добре знаєш і розбираєшся, але ж ну, час не стоїть на місці, життя не стоїть на місці, навіть там є якісь нововведення, які корисно дізнатися і вивчити. Ото щойно ми слухали коментар координаторки університету третього віку, професорки Ольги Деркачової. Я нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі. І телефон студії 0342-75-13-35. Отож, власне, десь прикликаються цілі, так, університету третього віку і ваші, і університет третього віку діє в Івано-Франківську, а ви виходите за межі, тобто я читала, що також і в Калуші будете. Чим це зумовлено і чи яка взагалі географія? Ну, якби немає такого прям конкретного обмеження, що це Івано-Франківськ, це можуть бути люди і там, не знаю, з району, з навколишнього, просто це питання про логістику, щоб доїжджати було зручно. От, але більш таки про Франківськ, тому що ми тут живемо і працюємо, власне. От так. А Калуш? А Калуш, ну, ми взагалі якось собі вибрали Калуш, як, ну, це вже не перша програма, не перші івенти, які ми будемо робити в Калуші. Ми і навесні робили там воркшопи по створенню зіну, тобто мистецькі воркшопи. В Калуші наші добрі друзі, і в нас якісь такі просто персональні зв'язки з цим містом, і просто як ідея децентралізації ще більше, і не лише там не робити все в Києві, а робити в Івано-Франківську, а не робити все в Івано-Франківську, а щось перекидати і на менші міста, такі як Калуш. Ось. Там теж є люди. Доволі населене місто. Так, і недалеко, так. По факту теж можна. Так. А власне згадали про графік. У нас дуже мало часу, але це напевно важливо. Наскільки ну от є різниця? Тобто, ви саме для безробітних, чи також для людей, які працюють? Якщо для людей, які працюють, то який ж графік їм цікаво? Та якраз програма не має на меті там. Ти маєш роботу, ти не потрапляєш до нас в програму. Ні, ну, окей, для будь-кого. А з робочими годинами так підібрано, що, от, наприклад, IT-кластер, який запускається, то він буде працювати там з 6-ї вечора починаються, наприклад, заняття і зустрічі. Ось, а критичного мислення це, наприклад, можуть бути вихідні дні, коли теж можна знайти час.
і прийти туди. А з мого боку, столярним напрямком я зараз конкретно не скажу, бо це ще буде листопад, грудень, це теж буде від погоди трохи залежати, але в основному це теж буде якісь, будемо підлаштовуватися вже під учасників, щоб було комфортніше їм там бути. От, мистецька програма, у нас буде декілька серій воркшопів. Перший, про які ми вже знаємо точно, це буде 2, 3, 4 жовтня, це середа, четвер, п'ятниця. І це, в принципі, робочі дні, і це, в принципі, години там, з 15.00 по 18.00, тобто це не після 18.00, але, можливо, ну, можливо, це буде більше притягувати людей якраз десь в районі 60-65, тому що персонально мені і також куратору цієї лінійки воркшопів було б цікавіше попрацювати, власне, от ще старшим поколінням. От. Але... Ну, і в нас остання хвилина ефіру. Могли б підсумувати, власне, про проект «Наново», на кого він напрямлений, так? І про що саме? «Наново» – проект для жителів міста Івано-Франківська, навколишніх містечок, Калуша, кому 45 і більше років, і кому менше, ніж 45 і більше років, хто зараз відчуває якусь ізоляцію в своєму колі спілкування, хто відчуває, що йому бракує нових знань, нових вмінь і досвіду, хоче познайомитися з новими людьми або спробувати якусь абсолютно нову справу в своєму житті. Ось ми, приходьте до нас, реєструйтесь, будьте нашими учасниками. А я нагадаю, що ми сьогодні говорили про проект «Наново. Навчання після 45» із гостями студії, координатором майстерні столярного ремесла в проєкті Олександром Московчуком, а також кураторкою галереї «Асортиментна кімната», координаторкою напрямку мистецької освіти у проєкті Анною Потьомкіною. У студії працювала Софія Шеметуха. Ще раз прослухати ефір ви можете на нашій офіційній сторінці у мережі Фейсбук. Тож, на все добре. Людина. Суспільство. Традиції. Духовність. Здоров'я. У програмі «Радіо День».